ну сон, твоє за слушає дом, коли можу помочи, я тю сон, твоє за слушає дом. Я не можу помочи, я то людство, вона моє зрушила і свечу й дом. Хто ти могло побувати у змі ране, по тебе пламені, да ти мене остане. Хто ти могло побувати у змі ране, по тебе пламені, да ты мне остане. А кто хочешь помочь, Богу сердцу своем, покушайся, друго, загради ти дом. Ако хочеш помочи, бо сердцу свом, покушайся, друго, загради ти дом. Хто ти могло побувати у зумі ране, бо тебе пламені, да ти мене остане. Да ты мне